Екс-головнокомандувачу Збройних сил України генерал Валерій Залужний взимку пройшов військово-лікувальну комісію, де був визнаний непридатним для служби в армії. Він також ще у лютому написав рапорт про звільнення з військової служби. Нагадаю вам, що це каже «Дзеркало тижню». Після звільнення зі своєї посади рішення президента Залужний був виведений у розпорядження міністра оборони. Якоїсь значимої військової посади, адекватної рівню підготовки досвіду Залужного міністр оборони не запропонував Залужному, як не запропонував її раніше і президент Зеленський. За цих умов генерал Залужний прийняв рішення звільнитися з військової служби, аби мати можливість і право зайнятися іншою справою. Чи підписав рапорт міністр оборони після оголошення президентом наміру направити Валерія Залужного послом у Лондон? Реакція невідома. Ну от, власне, нагадаю вам, так, що Володимир Зеленський, перепрошую, відправив у відставку Залужного. І от тепер відомо від учора, що Валерій Залужний тепер буде послом України у Великій Британії. Хочу вам сказати одне, що Велика Британія – це є потужний і, що важливо, рішучий союзник України. Я тут бачу багато переваг, тому що в першу чергу тепер ми будемо, Валерій Залужний матиме безпосередньо контакти з багатьма іноземцями, може багато буде проговорювати, багато домовлятися. І знову ж таки нагадаю вам, що Британія – це та країна, яка є першопрохідцем в допомозі Україні, саме та країна, яка нам дає ракети Storm Shadow, саме та країна, яка нам надасть 10 тисяч безпілотників у 2024 році, саме та країна, яка хоче віддати нам гроші Центробанку Росії в якості кредиту. Механізми будуть ще вивчатися, напевно, але сам факт є, і це дуже добре. Ну і саме та країна, яка не говорить, а робить. Я вам нагадаю, що саме британські танки першими були в нас на полі бою з іноземних танків. І, відповідно, челенджері працювали і били позиції ворога. Допоки Німеччина і Сполучені Штати Америки домовлялися, а хто ж першим надасть свої танки? Леопард Німеччина чи Абрамси Сполучені Штати Америки? Давайте говорити про те, що відбувається на Куп'янсько-Лиманському напрямку. І, звісно ж, Бахмут, і не лише. І яка справа взагалі в нас в небі і у ворога. З нами на зв'язку вже є Юрій Федоренко, так, це командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Юрій, вітаю, слава Україні! Героям слава! Я хотів би розпочати з загального, власне, Куп'янсько-Лиманський напрямок і Бахмутський. Чи зараз можемо ми, пане Юрій, стверджувати, що ворог глобально змістив акценти південніше? Це є Авдіївка, Мар'їнка і Вугледар з Бахмуту і, от, скажімо, з Куп'янська і Кремінної. Ні, це було б неправильне твердження. Треба для того, щоб зрозуміти характер дій противника, усвідомити, що відбувається в політичній частині в Російській Федерації. 19 березня, здається, у них вибори диктатора Путіна. Ну, це не вибори, скоріше за все, формальність. 17-го. Чи 17-го, так, це формальність. І під цю формальність, як зазвичай любить Російська імперія, вони підганяють певну інтенсивність на полі бою, тому що треба виправдовувати війну проти України, показувати якісь результати, якісь здобутки, і що вони знаходяться на правильному курсі, знищуючи сусідню державу. Саме тому всі російсько-окупаційні війська мають чітку команду рухатися вперед і покращувати своє положення. Якщо казати про Бахмутський відтинок, де наш підрозділ виконує бойові завдання, противник об'єктивно за останні 2 місяці достатньо суттєво активізувався. Задіює весь наявний ударно-штурмовий потенціал, не шкодує особового складу, не шкодує техніку, легкоброньовану, броньовану, а також кількість боєприпасів, яку щоденно застосовує проти України. Також противник нарощує спроможності в частині безпілотних систем, як тих, які перебувають на озброєнні нього, так і цивільних рішень.